У Луцьку стартували громадські слухання щодо гостинного двору маєтку Прайзлерів. Щоправда, серед людей, які прийшли вирішувати долю комплексу будівель у Старому місті, чимало працівників бюджетних організацій. Зокрема, освітяни, спортсмени та працівники різних підрозділів міської ради. Так, у соцмережах коментують ситуацію лучани. Про це заявив і представник громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин. Ми поспілкувалися з людьми, в принципі, які прийшли, це працівники різних структурних підрозділів міської ради. Одного з членів нашої громадської організації запитали, з якого ви департаменту міської ради, тобто, щоб там на списочок позначити. Тому ми вважаємо, що так, але це також лучани, тому вони теж мають право брати участь. В принципі, ми не проти, ми з ними теж діалогували, спілкувалися, але на загал це виглядає, нібито міська рада боїться саме, що ми можемо прийняти якісь рішення, які їм не вигідні. Йдеться про пам'ятку архітектури кінця 19 століття, що знаходиться на вулиці Кафедральній, 4. Після Першої світової війни чеська родина Прайзлерів тут облаштувала готель, ресторан, магазин та чеський клуб. Втім, сьогодні приміщення гостинного двору ледь не в аварійному стані. Влітку 2022 року громадська організація «Семиярусна гора» облаштувала в дворі маєтку громадський простір та навіть проводила різноманітні заходи. Пілка намагається ініціювати реставрацію комплексу шляхом відкритого конкурсу для архітекторів. Натомість Луцька міська рада пропонує, аби реставрацію зробив таємний інвестор. Вочевидь тому міськрада нещодавно розірвала з активістами меморандум про співпрацю. Міська влада дуже довго говорила про таємного інвестора. Цей таємний інвестор – це якийсь такий персонаж, майже там соціальний мем. Про те, що існує якась людина, яка хоче вкласти туди кошти, міська рада, в принципі, цю людину не розголошує. І, власне, вона, працівники міської ради, вони конкретно не хочуть, щоб ми працювали в цьому просторі, щоб не злякатися таємного інвестора. Тож, питання про подальшу долю гостинного двору винесли на громадське обговорення. Активісти просять Луцькраду продовжити з ними співпрацю та гарантувати збереження громадського простору. Натомість міська рада хоче, аби лучани дали добро на державно-приватне партнерство. Мовляв, маєток Прайзлерів з 2018 року перебуває на балансі міста, а для його ремонту треба великі кошти, яких у бюджеті немає. Луцька міська рада розглядала наступні варіанти. Це реконструкція приміщення за кошти бюджету громади, продаж, передача в довгострокову пільгову оренду занедбаних пам'яток культурної спадщини, реставрація з пристосуванням в рамках державно-приватного партнерства. Втім, архітектор Володимир Цапук вважає державно-приватне партнерство дещо сумнівним. Таємний інвестор, символічна плата – це не є про прозорість. Це не є про демократію. За вашою спиною хотіли вирішити, що там має бути. І тому сьогодні ми мусимо трохи відкотити назад і вказати місту, як воно має відбуватися. Луцьк, на жаль, досі не має якісних прикладів достойної європейської чи світової реставрації. На жаль. Але я впевнений, що згодом буде. Натомість ми маємо хороші приклади, хороші в лапках, коли цінні будинки або цінні ділянки свідомою діяльністю або свідомою бездіяльністю, що одне і теж, доводяться до руйнації або згорають. І потім там постає щось нове, що ми, про що з нами не звітували, не домовлялися. І не узгоджували. Зрештою, через повітряну тривогу слухання відклали на невизначений термін. Ми намагались поспілкуватися з лучанами, аби дізнатись, що вони думають про реставрацію гостинного двору. Але люди відмовились, адже поспішали покинути приміщення. Тож ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій довкола цього проєкту.